осі, площа перед Ватиканом. Вхід всередину Ватикану платний і черга є тут. Черга починається ось тут. Люди підходять. І черга. І от там десь вона входить вже. Наскільки я розумію, тут виходить десь папа. Не знаю, чи ми його дочекаємося, бо сьогодні він не виходить, завтра не виходить. Але це його місце. Купа статуй. Ось ми прийшли в Пантеон. Виявляється, тут безкоштовно. Маша думає, що я фоткаю. Я не фоткаю, я відео знімаю. Ось такий Пантеон. В центрі дірка. Така здорова штука. Зараз це. Звідки воно взялося? Ось якісь церкви і якийсь монумент, я не знаю, як називати, обеліск. Обеліск. От, з якоюсь історією там, але воно так схоже на якесь єгипетське теж. Де воно схоже на єгипетське? Там є кораблики, бачите, які єгипетські виглядають? Так. Шумік, як тобі екскурсія? Так, ми зараз гуляємо біля Колізею. Колізей! Так, такі великі світи, як тобі? За нами Україна, Італія, але тут є українець. Де українець? За нами. Німуля, тобі подобається екскурсія? Як тобі Рим? Нормально. Вон якась арка тут класна. Антоні? Звідки? Києва. Ще вони люблять сіяти овес. Багато де на узбіччях овес. Ще одне дивне дерево, якого ми до цього не бачили. Дивні листки. Серега, твої? Вражені від італійської кухні? А? Вражені від італійської кухні? Ну, тут враження погане. Погане? Так, аномальний випадок. Ім'я твоє? Я собі нормально заказав. А я собі здорова. Так, в цьому ресторані ми тільки що пообідали на нормальну суму, але було смачно. Хоч і не все, але смачно. Тут якийсь будинок обстріляний. Не зрозуміло, що тут. Звичайна рибська вуличка.